Привіт, Україно! Ну що ж, настав той час, настав той день. Будемо ставати соняшник. Ну, я думаю, ці не всі і так знають, якби всі в курсі, то таке діло. Ціна достатньо прийнятна. Що буде далі, Бог його знає. Ну, скажімо так, якщо навіть і щось там і підніметься, навіть якщо і на 1000, ще на тонну, або і на 2, буде не так образливо, якби це було, якби ми здали соняшник ще восени, зразу після збирання, там по 8000 чи по 9, скільки він там був, ну щось в таких межах. Зараз ціна набагато цікавіша, з урахуванням того, що і долар, якби курс трошки впав, і все таке інше. Знаєте, що ми зараз підготовку робимо, машинка повинна прийти до 10-ї ранку приблизно. Що хотілося б сказати, для всіх цікавлюсь, для тих всіх, хто цікавиться, ось деліф можна відчіпляти і отаким чином з крюком теж, але під крюк ми 5-сантиметрову квадратну профільну трубу поклали, бо він трошки не діставав. Ніжки так само, як на ковшу у нас видвинуті. А от крюк трошки не діставав, тому таку підкладочку робиться. Ну, це і кирпичинку можна підкласти. І все, отак він відчіпляється і стоїть собі мирно. Зараз робимо процес розчищання шляху, тобто оцю всю техніку виженемо зі складу, щоб не заважало. Плюс там деякі перестановки зробимо, щоб теж не заважало це все діло. Тобто це і ловола треба прибрати, щоб мені ж отут можна було розвертатися, виходить, набрати. Задки сюди до стіни раз, розвернувся і поїхав. А де ти його будеш ставити? Біля двору десь там? Ну, заводь. Розвернувся і поїхав. Ну, тобто, по логіці, як ми от за ячміння там відоси знімав, така сама логіка, все. Зараз МТЗюка там зробимо обслуговування, там колеса підкачать передні до 2,5 атмосфер, рюкзачок вчепить на нього противаги, щоб було нормальне балансування. Ну і не забути ковш вщепити замість крюка. Ну, я думаю, цих речей ми не забудемо. Джака на підігріві стоїть, щоб виганяти. Газон, ну, напевно, теж будемо заводити, якби, щоб вигнати недалеко тут від складу його поставити. Лово батько зараз буде виганяти. Ну і так тут, в принципі, більше нічого. З підготовок, якби, більше особливо там нічого немає. Вікна відкрили, пил буде вилітати через вікна, тому що вітер у нас з північної частини йде, якби, ну, з входу трошки задуває. То, я думаю, все буде нормально. Все, на цьому будемо зараз працювати, більше тут показувати особливо нічого. Уже як прийде машинка, я думаю, ми покажемо, що там і як буде відбуватися. Так, ну що, ми готові. Зараз вже починаємо це все діло. Що до чого? Ну що? Я знімаю, да. Я знімаю. Не стісняйся. А то такий дискамери раз-раз. Я просто хотів розказати ситуацію. Ну, зараз я поснімаю, тоді розкажеш. Так. Знаєш, як хорошо. Все виходить, вже із прицепчиком дядя Коля приїжджає, то продуктивність набагато більша буде. Все, починаємо, далі буде видно. Так, завантаження триває, машинку вже завантажили, зараз займаємося причіпом. Він трошки вищий, тому трошки вище приходиться піднімати, але він до 4 метрів, тобто запасу висоти підйому з головою. Працюю у швидкісному режимі підвищених передач, тобто це шоста і задня підвищена. Ну, назад це до 7 кілометрів за годину, вперед там, а теж щось, по-моєму, 7 їздимо, зараз, до речі, і подивимося. Працюю якомога швидше, але і обережненько, щоб ніде не цей, не заїхати нічого, не зламати, не погнути і все інше. Ми ж тут все ж таки соняшник вантажимо, а не перевіряємо на міцність вузли та агрегати. Загалом, в ковшу, ну, 100% кілограм по 400 беремо, тому що у нас натура за 400 грамів, плюс буває іноді ковші трошки з гіркою, як зараз, може, покажеш, буде, чи видно? Трошки з гіркою, але тим не менше, якщо немає різких якихось там рухів,
ударів чи ще щось, ковш, можна сказати, нічого не втрачає, якби ні зернинки. Ну, десь може якийсь пилок там впаде, але тим не менш копіри там справляються нормально, так би мовити. До машинки, до причіпа ми доїжджаємо, нормально встигається, нічого не розсипається. Працюю я майже на напівавтоматичному режимі в плані коробки, іноді без щеплення, так би мовити. Ну, як висипаємо, то з щепленням, тому що треба тримати трактор, може, трошки ближче, бачите, трошки далі, як би буває. А так, загалом, відбувається це ось подібним чином, як ви зараз бачите, власне, на своїх екранах. Поки трошки назад опускається і завертається ківш, здаємо назад з газком, 7 кілометрів, різко розвертаємося, встигаємо загальмувати, саме головне, і розвернутися на новий, на набір нового ковша. Це все робиться на одному щепленні, буквально ось, як під'їжджаєш, помалу, завдяки джойстику, помалу ми можемо контролити ковш, трошки нижче, там трошки вище, знаючи, що підлога у нас тут рівненька, красивенька, ми там нічого не впремося, ми можемо дозволити собі працювати в такому режимі. Звісно, якщо там на складах підлога може бути поганенька, ну, там уже так політати не вийде, тому що треба бути більш обережнішим. Але тим не менше, як бачите, як чуєте, я думаю, ви розумієте, в якому режимі ми працюємо. Буває, перед підйомом виходить вимикати шосту підвищену без щеплення і вмикати другу підвищену теж, щоб потихеньку на горку нам підніматися. Тобто я не газую, оберти двигуна 1200, встигає гідравліка спрацьовувати, встигає, ну, поки під'їжджаю, там гідравліка піднімається, нічого не йде, не цей. Не чіпляється там, дай Боже, нічого нікому не порву, не обірву, ніяких дух в причіпі теж не поламаю. Ну, в принципі, на цьому якби всі нюанси і все. Тому камера запотіла. Сама камера? Ага, камера. Ну, нічого, а що, це таке, це життя. Перепад температур, ми ж я і так вікно відкрив уже, щоб цей. Бо запотіло ззаду, я нічого не бачу. Це таке. Це живе відео називається, майже онлайн. Так що якось так. Ну все, робота, в принципі, триває нормально, вантажимо. Як не крути, мені здається, ніякі за попередні роки так ліквідність складів не була доведена, як в цьому році. У кого хватило коштів не здавати соняшник в сезон, зараз, через півроку, мають більш як подвійний підйом по ціні. Ну, це таке рулетка, так і живемо. Так, ну що ж, була сімка і нема сімки. Нічого ніде не пропало, не зацвіло, сухенько, все порядочок, все нормально. Ну, це зметемо вже там курям таке, бо ну, розтоптане, самі розумієте, трошки якби тут втрачаєш. Це треба було підмітати кожного разу, ну, то таке якби 10 кілограм там туди-сюди, неважливо. Тут трошки розсипав, зачепився, був за стіну чуть-чуть, отак от, ну, дотиком і вібрації сварилися, трошки розсипав, ну, то таке пусте. Але дуже добра річ є, що не влізло в машину, яку ми замовляли, прийшлось ще свій газончик підв'язати і навалити повний газончик. Це добре, це добре, це одна з тих речей, які дуже приємні. Все, на цьому завершуємо. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.